Тут тенденція пішла така, що руський льотчик, яких наші вправно збивають, уже не одно, не два, не три, руські льотчики починають падати, парашути в них не відкриваються. А що ж таке? А чого вони не відкриваються? А тут, до речі, згадалося ще один руський видатний гумористо Задорнов. І ото його жарт про Боїнг. А вони, виявляються, руські льотчики, ваше повітря, ото воно і падає, як гімно з неба. Малазійський Боїнг, сказав, на упав, тому що був тяжелее воздуха. А тепер ще на повному серйозі задумайтеся, а чого у кацапських льотчиків парашути системно не відкриваються? Один, два, три, чотири вже випадки. А тому що навіть руський льотчик, там офіцери, то є розходний матеріал, такий витратний матеріал для кацапського командування, щоб вони в полон не попадали, у них навіть шансів вижити нема. Наші їх збивають, а свої їм парашути підрізають. Це все, що треба знати про Кацапстан.